У спортивних залах НВК номер 1 та НВК номер 2 відбувся міжрайонний традиційний кубковий турнір з волейболу, присвячений пам'яті воїна-афганця Петра Петренка. У змаганнях взяли участь місцеві команди «Підприємець», юнацька команда, Розкишнянська «Перлина», команда «Журавлихи», Жашкова, Таращі та Петрівського, Таращанського району. Перед учасниками змагань найкращими привітаннями та побажаннями виступили селищний голова Володимир Кошинський, голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Малаш. Капітани команд поклали квіти до меморіальної дошки Петру Петренку. Після проведення урочистостей судді змагань Михайло Степанюк, Олег Малиш, Олег Баран провели жеребкування, розподіливши команди на дві групи. У першій групі переможцем стала команда «Підприємець» капітан Олег Гордієнко, у другій – «Перлина» капітан Олександр Пацеля. Матч за третє місце відбувся між командами Таращі та Жашкова. З рахунком 2-0 перемогу святкували жашківські волейболісти. Команда «Перлина» гідно чинила опір минулорічному володарю перехідного кубка команді «Підприємець». З рахунком 2-0 перемогу отримав багаторазовий володар перехідного кубку. Саме його вручила мама Петра Петренка. Завдяки спонсорській допомозі Олега Гордіянка, Олександра Пацеля, ветеранської спілки селища, призери змагань також були нагороджені грамотами та пам'ятними кубками. Кращими за підсумками турнірних баталій визнано Сергія Баранюка і Старащі, Віталія Савчука і Жашкова, Юрія Поночовного, юнацька команда. Обласна спілка воїнів-афганців нагородила грамотою Олега Гордієнка за проведення турніру кожного року.